29 років тому відважні чоловіки кинулися ліквідовувати вибух на Чорнобильській атомній електростанції. Чи до кінця усвідомлювали перші сміливці наслідки, які могли чатувати на них після, чи ні, але часу на роздуми бракувало. Необхідно було рятувати все навколо від пожежі та ні за що не дати вогню перекинутися на інші енергоблоки. Десятки років потому українці з вдячністю згадують про рятівників. 14 грудня, в день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. На мітинг зібралася і громада Борисполя. На Книшовому меморіально-парковому комплексі містяни вшанували ліквідаторів наслідків аварії хвилиною мовчання. Відразу ж на Чорнобильську атомну станцію почали прибувати спеціалісти-ядерники та пожежні для ліквідації аварії. Пізніше їх так і назвали – ліквідатори. У небезпечній зоні вони працювали позмінно. Ті, хто набирав максимально небезпечну зону радіації, поверталися додому, а на їхнє місце приїжджали інші. У 1986 році спокій весняної ночі розірвав страшний вибух. Вибух, який змінив життя сотень сімей та прирік навколо Чорнобильської електростанції встановити 30-кілометрову зону відчуження, а відтак і саме місто опустіти. І 9-й рік, саме цей день, 14 грудня, ми ще раз згадуємо тих людей, які, жертвуючи своїм життям і здоров'ям, спасли сьогодні нам життя майбутнім поколінням. За поданням Бориспільської міської громадської організації, Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» та міської первинної громадської організації «Діти Чорнобиля», на мітингу вручили почесні грамоти та подяки бориспільцям-ліквідаторам. Почесною грамотою виконавчого комітету Бориспільської міської ради та грошовою винагородою за активну громадську позицію, самовідданість, високий професіоналізм під час ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та з нагоди відзначення Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС нагороджуються активісти Бориспільської міської організації «Союз Чорнобиль України». Іщенко Світлана Семенівна, Кацан Василь Андрійович, Третяк Унга Саватівна, голова міської громадської організації «Союз Чорнобиль України» Віктор Дубовецький також звернувся до присутніх. Будемо вірити, побратимі, що настане здоровий глузд, будуть діяти закони і держава стане правовою. А вам, дорогі побратими, бажаю і вам, і вашим сім'ям міцного здоров'я, терпіння, удачі і всіляких гараздів. Віктор Дубовецький нагородив ліквідаторів аварії орденами, медалями та грамотами. У Свято-Миколаївському храмі відбулася служба за учасників ліквідації наслідків на Чорнобильській АЕС. Очолив молебень настоятель храму отець Микола. Ті події, вони залишаються глибоко у наших серцях, тому що завдяки вам було врятовано життя інших людей. Катастрофа 29-річної давності об'єднала багатьох, тож сьогодні у місті діють організації, які підтримують чорнобильців. Одна з таких – «Діти Чорнобиля». Сьогодні своєю діяльністю її члени допомагають Бориспільській лікарні переселенцям із зони АТО та українським військовим. Громадська організація нараховує більше 80 чоловік членів організації. І плюс допомога лікарні дуже велика. От наші спонсори із Германії, наші донори – привозять дуже багато медикаментів, дуже багато і кроваті. За ці 25 років нашої співпраці в цьому році було понад 25 конвоїв, от, які і для лікарні, і для дому престарілого у селі Ревне надається допомога, от, і надається допомога всім малоімущим, які її потребують. У складному та тривалому процесі митного контролю організації допомагає компанія «Кліматленд». Ми розуміємо
наскільки важлива для України в сьогоднішній час допомога малоімущим, дітям, дітям Чорнобиля. Вважаємо, що без цього далі Україна йти не може, і без цієї допомоги ці люди залишаться кинути на призволяще. Тому своїм обов'язком вважаємо за необхідним виконувати цю допомогу і підтримувати такі верстви населення. Ми зобов'язані пам'ятати про людей, які загасили злощасний вогонь 26 квітня 1986 року та не дали йому охопити інші енергоблоки, цим суттєво зменшивши масштаби катастрофи. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль.